Енергетичний терор, який Російська Федерація розпочала 11 вересня масованими обстрілами критичної інфраструктури України, відкрив новий енергетичний фронт, на якому день і ніч наші енергетики. Поряд зі мною Степан Бартків, головний інженер Тернопобленерго і людина, яка точно знає, яка ситуація зараз в нашій області із електроенергією. Чи буде світло в наших домівках на свята? Власне, це ми дізнаємося у нього в розмові. Пане Степане, розкажіть нам, узагальніть, будь ласка, ту ситуацію, яку ми зараз маємо в Тернопільській області, який дефіцит енергії, загалом які в нас проблеми? Ну, зараз в нашій області ми маємо відносно стабільну систему, стабільний стан з постачання електроенергії. Ну, відносно потреб, значить, звичайно, що потреби, які нас задовольняли би, складають всього 50% приблизно, може 55%. Такий стан зумовлений дефіцитом потужності. Хоч в нас в області електричні мережі справні, немає ні одного елемента пошкодженого, і ми могли би через свої мережі задовольнити потреби всіх споживачів, але не можемо із-за того, що нам не виділяють необхідної кількості електроенергії через її дефіцит взагалі в об'єднаній енергосистемі. Чому, наприклад, в одних людей може там не бути 10 годин світла, там чи 12, чи 18, з чим це пов'язано, і як це взагалі регулюється диспетчерами? Тому що є ще об'єкти критичної інфраструктури, які живляться по тих самих лініях 10 кВт, які ми вимикаємо при планових вимкненнях, тобто по графіках погодинних вимкнень. На тих же самих лініях є і населення. Значить, ми не маємо можливості їх від'єднати і живити окремою лінією, тобто чи лікарню, чи водоканалізаційну насосну станцію, чи об'єкт водоканалу, чи вузол зв'язку якийсь, чи станцію, телеком. Тобто на тих лініях ще є населення. Ну і ми їх не можемо вимикати. І тоді населення, ну, інші бачать, от там є, а в нас нема. Чому нема? І дуже багато скарг не в тому, що чому в мене нема, скарги, а чому сусіда є. Так, що я сиджу без світла. Але ми, як кажуть, хочемо і вдосконалювати, і тоді передати на ОСББ, от щоб вони вже, енергетики їхні, вимикали окремо будинки, які на одних лініях з об'єктами критичної інфраструктури. Тобто таке буде відбуватися, так? Тому так. Що я знаю, що Франківську вже так. Є, там окремо вручну, скажімо так, вимикають. Ми також плануємо вручну вимикати ті будинки, які на одних лініях з об'єктами критичної інфраструктури. Це дасть можливість людям, в яких раніше було більше часу без світла, вони сиділи, тепер в них буде більше світла, скажімо так, чи ні? Звичайно, що, значить, в нас вивільниться потужність, яку ми можемо вимикати. Тобто більше потужності, яка буде розподілена між населенням і чергувати її. Так. Чи важливо, аби коли з'явиться світло вдома, споживати його менше і економніше? Ну, звичайно. Особливо важливо проходити піки навантаження, особливо максимум. Тобто по черзі вмикати струмоприймачі, особливо енергоємні, такі як утюг, мікрохвильова піч, духовка, що є в побуті. Якщо ми не вкладаємося при планових вимкненнях, ми не вкладаємося в ліміт, який нам доведений, ми повинні самі застосовувати екстрені міри для входження в ліміт, тобто вимкнення. Навіть до того, що керівник обленерго має право застосувати аварійні графіки вимкнення самостійно. Власне, про ці випадки розкажіть детальніше, як тоді відбувається регулювання того, кому вимикається світло, а хто отримує електроенергію? Значить, при застосуванні графіків аварійних вимкнень, графіки підпадає критична інфраструктура. Графіки аварійних вимкнень, спеціальні графіки аварійних вимкнень. Тоді вже йде по лініях 110 кВт, по 35 кВт і попадає об'єкти критичної інфраструктури. Тому що це є екстрені випадки, де необхідно на протязі 15 хвилин після отримання команди на зниження споживання потужності виконати і доповісти вищестоящому оперативному персоналу. В такому випадку може бути відімкнення електроенергії в людей, в домівках людей десь на і 5, і 10 годин? Звичайно. Звичайно, такі вимкнення відбуваються до стабілізації об'єднаної енергосистеми. 20 грудня під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля в Кабміні вислухали звіт голови Держенергонагляду Руслана Слободяна, який розповів про перевірки об'єктів енергетики, і вони виявили
593 порушення. Вони стосуються і тривалості перерв між графіками відключення, і недотриманням тривалості відключення. І ці порушення є зафіксовані найбільше в Волині обленерго, Полтава обленерго, Тернопіль обленерго, Чернігів обленерго. Тобто ми в цьому списку. Якраз хотіла запитати, з чим це пов'язано, чи знаєте ви про ці перевірки, чи про ці порушення, які є? Звичайно, ми знаємо хід перевірки цієї, яка відбувалася. Отримали ми припис, значить, зараз ми аналізуємо його, і причини, значить, будуть розглянуті, будуть зроблені висновки. Ну і, звичайно, я хочу наперед сказати, що були і об'єктивні, і суб'єктивні причини для порушень, тому що я вже і називав, нерівномірне вимкнення відбувалося із-за того, що потрібно було вручну відключати, приїжджати, відключати, були пошкодження обладнань, визивалися аварійні бригади, затягувалося. І крім того, в нас ще погода піднесла сюрпризи, що в нас було додатково масові обледеніння на півдні області, на півночі, Борщівський район, Бучацький, Чортківський і на півночі Шумський, Ланівецький, Збаразький, Підволочиський, Кременецький, де було багато обривів лінії електропередач, падіння дерев, гілок, намерзання, і тому бригади працювали, і було навіть так, що по добі не було електричної енергії. Значить, тут і зівпало і військові, як кажуть, агресія ворога, і погодні умови. Чи, можливо, є якийсь запас обладнання на випадок, якщо будуть якісь аварійні ситуації? Чи ми вже такі досить близькі до критичної точки? І взагалі, як з людським ресурсом? На рахунок людського ресурсу, звичайно, що людей багато розраховувалося, і ситуація у нас, ну, так би сказати, бажає кращого. Не дуже є охочих йти до нас, враховуючи, і зараз навіть звільняючи, враховуючи режим роботи. В будь-який час ми завжди при першій потребі, при перших пошкодженнях, чи то день, чи ніч, бригади, аварійно-відновлювальні бригади виїжджають на об'єкти для відновлення обладнання енергетичної нашої інфраструктури. Ну, на рахунок аварійного запасу, звичайно, ми готувалися і до осінньо-зимового періоду, і готувалися до ситуації, яка може бути військовий час при обстрілах. Ну, і деякий запас, звичайно, згідно норм, які нам були доведені, ми виконали, і запас зараз обладнання, матеріалів у нас забезпечений маслом трансформаторним, опори, ізолятори, кабелі, муфти, значить, для відновлення електричних мереж, поки ми забезпечені. Наразі від президента Володимира Зеленського у своєму зверненні 16 грудня він сказав, що є ще потужність у армії Російської Федерації, є ракети, аби наносити ще удари. А скільки наша енергетична система може витримати? Тобто, якщо, наприклад, у нас буде вже дефіцит потужності 60%, 70%, як це відобразиться на, зокрема, на Тернопільщині? Ну, звичайно, якщо будуть, ну, не дай Бог, такі от обстріли і такий дефіцит потужності, ну, може бути навіть і більший дефіцит, то тоді в нас є розроблені схеми на випадок пошкодження після аварійних режимів, пошкодження, масового пошкодження енергетичного обладнання, і є режими розроблені, де в першу чергу ми повинні заживляти об'єкти критичної інфраструктури і життєво важливі об'єкти. Заживити їх, а далі вже населення буде, то, що залишиться. В населенні в таких випадках тоді скільки буде? Буде щодня електроенергія впродовж кількох годин? Чи може бути таке, що в таких випадках? В таких випадках можна рахувати і навіть на дні, що не буде. А є якась критична межа, до якої, дійшовши, ми вже не зможемо отримати електроенергію населення, мається на увазі? Буде лише критична інфраструктура забезпечена електроенергією? Ну, в нас був такий випадок 10 жовтня, останній 15 листопада, де в нас практично, можна було сказати, блекаут, повне припинення електропостачання. От, і населення в нас, і диспетчерська не мала, тому ми тоді працюємо, от де ми зараз сидимо, управління диспетчерською, зв'язок, ми від автономних джерел живилися, тому що повністю область була погашена, практично 92-95% області було погашено.
без електроенергії. Після чого, коли нам мінімальну кількість потужності виділяли, ми старалися заживляти зразу водопостачання, каналізаційні насосні станції, щоб відкачували стоки. Ну, критичну інфраструктуру. Стосовно атомних станцій, «Енергоатом» 18 грудня повідомив, що всі 9 атомних енергоблоків працюють і що вони готові подавати енергію, однак є неготовність енергосистеми прийняти весь можливий обсяг електроенергії. Значить, всі атомні станції не обстрілюються. Наші атомні станції також зараз працюють. По-моєму, всі блоки видають потужність, але справа в тому, що, так би сказати, я вам такий приклад переведу, от якби генерація, то є серце, артерії і судини. Судини – це є наші розподільчі мережі, розподільні, а артерії – це є мережі, якими передаються від генерації до розподільних мереж. Якщо артерії забиті, то якби серце не працювало, воно не може доставити крові до судин. Так само і електричні мережі. Якщо НЕКовські мережі пошкоджені, а там є підстанції, значить 220, 330, 750 кВт, які приймають потужність від атомних станцій, теплових станцій, і далі по них йде розподіл і на розподільчі мережі, то вони не мають можливості передати, ми не маємо відповідно можливості отримати. Хоч ми готові, наші не пошкоджені, але через пошкодження мереж вищого ступеня напруги НЕКОКРЕНЕРГО, які в управлінні і віддані НЕКОКРЕНЕРГО, значить, ми не можемо отримати ту потужність від генерації. Ваші розрахунки, наприклад, ще під час перших обстрілів енергетичної інфраструктури в вересні були стосовно того, скільки Україна може витримати і чи взагалі витримає зиму? Я впевнений, що Україна витримає. Тому що враховуючи і працездатність, і професіоналізм, патріотизм, що всі ті, як кажуть, біди, ми переживемо і станемо процвітаючою нацією, і наші електричні мережі будуть в рази краще, ніж були до цього. Останнє питання стосується новорічно-різдвяних свят. Не можу вам його не поставити. А чи буде світло в домівках людей на свята в новорічну ніч, якщо, звичайно, не буде нових обстрілів, нової хвилі масованої атаки на нашу енергоінфраструктуру? Чи, можливо, у вас якийсь особливий план відключень на цю ніч, на ці свята? Ми якраз хочемо, як кажуть, працюємо над тим, щоб не було плану відключень, а плану включень. Як кажу, розподілити між всіма і рівномірно, деколи не виходить, але це не наша вина. Треба враховувати, що ми працюємо з технікою, яка також може виходити з ладу. Приносимо свої вибачення перед населенням, перед споживачами. Деколи не відбувається так і планово, і рівномірно, так, як би хотілося. Я вам дякую і дякую енергетикам за те, що вони працюють в цих важких умовах. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з Степаном Барткевим, головним інженером Тернопільобленерго.